Народні депутати від опозиційної платформи «За життя» відвідали у російській в'язниці Лефортово українських політв'язнів Миколу Карпюка та Станіслава Клиха. Вони передали бранцям листи із батьківщини. Микола, я для начала тебе сьогодні, у мене нічого не забрали, я тобі розкажу. Це не просто сало, це з Полтави, прикопчено на настоящем салі, на подивіться. Подивіться, подивіться. Якби Порошенко погоджувався на ті обміни, які пропонувалися йому, то ці обміни мали б місце. Так розумію, що кінці 18-го року. Ні, 17-го, Микола. 27 грудня 2017 року був останній, хоча і самий масштабний обмін. І наступний етап ми повинні були провести десь в січні, в лютому 18-го. Але ж ми коли перший етап проводили, я домовлявся і звертався з проханням до президента Росії Путіна, да? Ми ж домовились про те, що підіть на зустріч, віддайте частину. Україна не може віддавати всіх по різним причинам, особливо ті, які притягаються до відповідальності за особливо тяжкі злочини. Давайте зробимо другим етапом всіх на всіх, а зараз от так, 306 на 74. І коли в січні я кажу пану Порошенко, кажу, давай же другий етап, люди готові. Давай, почекаємо, давай. 10 на 15, 20 на 30, 40 на 50. І це вся катавація йшла протягом всього 18-го року. Потім почався 19-й.